попереду. Механіка на механіці. Все як має бути. Я теж краще роблю механіку. Це надіжніше, знаєте. Це контролюю сам. Ану, ми її ще дообладнаємо. Цей автомобіль для оперативного реагування сьогодні передали рятувальникам. Задіюватимуть його у випадках, коли на місце події потрібно буде доправити додаткову кількість рятувальників чи спецобладнання. Загалом у ньому 9 місць. Є багажне відділення, відповідно, тут ще воно буде модернізуватися. Ми тут будемо робити, можливо, тут робити місце для перевезення спеціального одягу. Для виїзду і відпрацювання. От, службова документація, яка необхідна, плюс безпілотні літальні апарати, якими здійснюється розвідка на місцевості. Придбали мікроавтобус за кошти місцевого бюджету. Вартість його майже 1 мільйон гривень. Автомобіль задіюватимуть по потребі на виклики у всі населені пункти Рівненщини. Вона буде виїжджати на резонансні виклики, тобто виклики або надзвичайні ситуації, які потребують певної введення певної кількості сил та засобів або відповідного управлінського рішення. Також з місцевого бюджету рятувальникам придбали спорядження, чоботи, пояси та пожежні рукави. Їхня загальна вартість – 300 тисяч гривень. Це нові розробки, останні в світі. Це чоботи пожежника. Значить, вони польського виробництва, сертифіковані в Україні і витримують 250 градусів по Цельсію на протязі 10 хвилин. Вони масло-бензостойкі і пластина від ріжучих предметів, яка захищає ногу пожежника. Зі слів міського голови Рівного, в подальшому є плани облаштувати центр безпеки у Квасилові. Там буде такий центр безпеки, окремо збудоване приміщення, де буде для квасилівчан стояти пожежний автомобіль, рятувальний, автомобіль поліції і швидка екстрена допомога. Тобто в Квасилові буде всі рятувальні служби набагато ближче до квасилівчан і набагато оперативніше по виїзду. Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.